В Україні живе втричі більше людей з інвалідністю, ніж зазначає офіційна статистика. Про це заявляють у парламентському комітеті з питань соцполітики. Його члени провели виїзне засідання в Київській області. До Міжнародного дня людей з особливими потребами вони відвідали реабілітаційний центр у селі Лютіж. Станом закладу нардепи залишилися задоволені, проте зазначили, обладнання має бути сучаснішим. Пообіцяли допомогти на законодавчому рівні. Держава приховує реальну кількість людей з інвалідністю в Україні. Декларують про 5,5-6%, насправді це 15-17%. І це один з найвищих показників у світі. Ми створюємо при Комітеті соціальної політики окремий експертний орган. Я готовий бути співголовою такого експертного органу, такої експертної ради, нинішнє керівництво держави. Занадто мало приділяю уваги цим проблемам. Наше требування однозначно зареєструватися відповідний законопроект депутатами нашої групи в парламенті з требуванням проіндексувати виплати по уходу і пособі людям з інвалідністю. Це задача номер один. Задача номер два, звісно, програми по доступності.